Для популярного вокального шоу знов шукають таланти. У Дніпрі стартував передкастинг нового сезону «Х-фактору». На що готові місцеві творчі особистості заради участі у шоу, дізнавався Станіслав Пивонос. Ось це не черга за дефіцитними товарами або до паспортного столу. Це бажаючі продемонструвати свій вокальний талант. І просто зараз у цих стінах вирішуються їхні долі. Заради участі у популярному шоу потенційні конкурсанти готові на все. Кастинг триває 2 дні. Для прослуховування учасників розподіляють по 3 різних залах. Своєї черги конкурсанти очікують у ресторані. Одні репетирують, інші спілкуються. Дехто лише тільки заповнює анкету та реєструється. А деякі вже встигли виступити і діляться своїми враженнями. Своїм творчістам вдалося потішити жюрі. От, вроді, все понравилось. Там будемо смотрети вже в апрелі, що буде далі. Я отримав удовольствие. Не всі учасники так впевнені у собі. Наприклад, Тамілі 17. Вона сильно нервує, бо це її перша спроба. Їй вдалося вгамувати хвилювання, і за це вона дякує своїй сестрі, яка приїхала на підтримку. Для Таміли вона – стимул на шляху до мрії. Завжди мечтала петь і завжди казала, що будто у мене не виходить, але коли мені люди говорили, що от у мене є талант, іди пробуй, я собі подумала, стоїть спробувати, тому що не знаєш. Ну, ведь мечти повинні збиватися, а не просто ставатися мечтами. Одні тут вперше, а інші штурмують проект вже втретє, як ті дівчата. Аліна Граховська та Катя Шевчик вкотре прийшли на кастинг заради своєї мрії – стати справжніми українськими артистами. Проте свою присутність на кастингу дівчата від усіх тримають в таємниці. Їх гурт «Аліка» 14 грудня святкуватиме свою 2-ту річницю. Пісень вони не складають, виконують кавери різних жанрів – від українських національних пісень до закордонного репу. Вони навіть продемонстрували нам свої голоси. Begging you. Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling. А це Starband. Кастинг – это как какое-то разнообразие в нашей жизни нашего бенда, что ли? За останні 4 місяці ми працювали абсолютно без вихідних і вирішили якось різноманітнити свою буденність. Прийшли на цей кастинг, принаймні вони мене притягнули сюди. От, а зараз якось вже різноманітнило, тепер підемо до мене, напевно, щось розважимося, якось розслабимося. Будемо готуватися к шоу. Разнообразие, друзі, це класно, реально. Некоторые катаються на лыжах, некоторые играют в бильярд, а ми беремо і ходимо на X-Factor. В їх планах виграти мільйон та поїхати відпочивати, наприклад, на Мальдіви. Крім виступу, цей позитивний гурт потішив суддів цікавими історіями їх знайомства та спільної роботи. Проте, на думку конкурсантів, таку бесіду краще робити перед слуханням, адже вона розслабляє та знімає хвилювання. І співається легше. Приходити на кастинг агітують усіх. Все супер, все окей, приходіть на X-Factor. Дякую. Станіслав Пивонос, Єлизавета Гимбель, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.